немає нікого сумнівів, що довіра до судів і взагалі немає в країні. І така ситуація, вона не просто якоюсь певною там дискредитацією чи якимось там неправдивим повідомленням ЗМІ. Це ситуація через те, що кожного дня українець не отримує те рішення закону, які він може, ну, він має право і претендує на таке отримання. І така ситуація пов'язана дійсно як із громадянами України, так і інвесторами. Інвестори не можуть бути впевненими у захисті їх інвестицій. І саме тому судова реформа є одним з пріоритетів. І на наступному порядку денному, наступного тижня, нарешті, ми сподіваємося, що ми завершимо